більш відповідально. Український тиждень моди – відкривати і закривати. Вікторія Гресь, Лілія Постовіт, Олексій Залевський, Олена Бореніна та Віктор Анісімов – саме ці 5 дизайнерів і покажуть у перший день Українського тижня моди свої колекції. З ексклюзивною перевіркою готовності сніданок вирішив піти до Вікторії Грейс, а потім до Лілі Постоліт. Ми граємо в эту игру вже 15 лет, поэтому, в общем-то, мы готовы. Стабільна робота – це не спектакль, це не красота така одноразова. Це така чорно-біла колекція, от з такими прекрасними горохами. Ну, всі знають, що Грейс любить горошки, але це вже не горошки, це горохи. Ужасний отдых ніхто не відміняв, і ніхто не говорив, що це плохо. У нас, як завжди, є достатнє кількість длинних платьев, различные пальтишки. Не обошлось и без наших вышивок прекрасных. Почему-то Грейс все ходят за кружевами и вышивками, хотя иногда уже хочется этого отменить. Сделали вот такие чудесные шлепанцы для жизни. Подиум подиумом, но жизнь все-таки иногда заставляет одевать в меня мои каблуки. На якому стані підготовка? Вже все готово на 100% чи ще якісь доопрацювання? Насправді колекція вона вже була переважно більша частина готова ще місяць тому. Ми готували для шоурум. І зараз тільки якісь останні дійсно доопрацювання. А покажи, Маша, що там в тебе. Я ще не впевнена, що це останнє взуття. Можливо, ми дамо щось таке більш яскраве. До речі, це нова колекція, яку ми розробляємо спільно Постовіт для нового українського бренду Браска. Дівчата мають закривати шоу. Моделей буде біля 20, а луків більше 40. Наприклад, ці сукні – це теж останні, тому що щойно вони приїхали. Це принти, які ми самі розробляли. І щойно їх зробили, нові. Ці яскраві клітинки відзеркалюють нібито яскраві події на тлі такого сіренького, басиненького, одноманітного життя.